Новий рік все ближче і ближче, і чернігівці вже готуються до великого шопінгу, який традиційно починається з ялинки. І тут перед городянами постає дилема – придбати живе чи штучне дерево. Для тих, хто шукає ялинку вже зараз, варіант один – брати штучну, адже продаж справжніх зелених красунь ще не розпочався. До того ж, так можна убезпечити себе від контрафакту, якого чимало на стихійних ринках. Про нелегальну торгівлю деревами та боротьбу з нею дивіться у рубриці «Нам 25. Це факт». Далі – сюжет Олени Чижової за 2001 рік. Напередодні Нового року ялинковий бізнес є одним з найприбутковіших. Дерево середнього розміру коштує 7-10 гривень. Тому не дивно, що зелених красунь везуть навіть з Івано-Франківщини. Як правило, без документів і взагалі права на вирубку. Але збути новорічне дерево нелегально сьогодні практично неможливо. Базари міста постійно перевіряють не тільки працівники Чернігівлісу, а й правоохоронці та податкова міліція. Добрий день. Документи предоставте в торговлю. Розпізнати, чи законно була зрубана ваша ялинка, дуже просто. На зрубі має стояти спеціальне клеймо лісового господарства. На центральному ринку наша знімальна група без проблем знайшла новорічне дерево без цього знаку. Загалом же тільки для Чернігівщини цього року планується зрубати 40 тисяч ялинок. Скільки буде зрубано насправді, сьогодні не може сказати ніхто. Штраф же за нелегальний продаж зелених красунь – від 85 до 1500 гривень. Цього року придбати живу ялинку можна буде лише у спеціально відведених для торгівлі місцях. Їх у Чернігові 21, і серед них немає головпоштамту, під яким у минулі роки знаходився справжній ялинковий базар. Про те, де і як продаватимуть зелений символ Нового року, пильно стежитиме телеканал «Новий Чернігів».